сьогоднішнього свята. Гуленко Олександр, Рената Жидов, Алмашій Артем, Граф Валерія, Вінер Ярослав, Вінер Елеонора. Більше і більше оплесків. Маляр Артем, Трикур Злата, Горянська Ангеліна, Сібеленко Анастасія, Семчера Вікторія, Султан Каролінка, Семканич Ростислав, Сібеленко Ерік. Ну, на жаль, його сьогодні з нами немає, але ми його підтримуємо. Лендів Вікторія, також вона приєднається, Йосип Чава і Бобик Каріна. Балега Макар. Ну що ж, якесь свято без виступу самого колектива. То давайте бурхливішими оплесками підтримуємо зразковий фольклорний ансамбль «Кириченька». Прийшла й думаю, та кажу, мамко, пак що є їсти? Ідися та там щось візьми. Мамко, пак я там була, там ніч не є. Но не знав, я на 2 дни варила. А я, що? Звідав я на свою маму. Мамко, пак я се родила в зимі. Но поки никай. Путко не літало. Капуста не росте. Ну, кітяся взяла. Слава Богу, кінчився карантин та пішли ми до школи. Та й каже Марія Іванівна, пишемо твір на тему, як я стану директором. Всі писали? Та пишуть усі. А на задній партії вам не пише. Та й каже Марія Іванівна, Іванку, ти чого не пишеш? А він каже, я чекав секретаря. А у моїй мамці є такий підльований кум. Батечко Іван його знав. То мій батько. Ви теж батечко. Ну, ти й кажем на йому. Кілько куме є хвороб, не перерахуєш. А приліпиться якась, коргазі каруєш. То, що діється тепер, не лізь в ворота. Є на світі лиміна китайська хворота. Я чула, що І це забули вже про рак, серце і гердику. Лічать швидкі доктора, пандемію дику. А із тих, хто захворів на тот вірус новий, половина докторів факт усім знайомий. Бо ціни такі слабі, це вчились за гроші. Та це видно. А
Ай, покуме, все біда, вісті не хороші. То лічіться вже самі. Хижі замкнемеся, поїмеся на сни, як ковід при пресі. Вчитель добра, ви знаєте, що таке щастя? Щастя, ото коли діти бути, брати, сути. Ну, коли їх дома